Нова раді стала, яка не бувала над полями України, пташечка літала. Над полями України пташечка літала. Пташечка літала, нам звістку принесла, що Україна не пропала, Україна воскресла. Що Україна не пропала, Україна воскресла. Yeah.
почуттів, а лише й відмінів. Бо вороги хочеться від нас Україну. Бо вороги хочеться від нас Україну. Щоб нас було багато, і зараз, так як вчора, відбулася спільна коляда в селі Мшанець, то зараз буде спільно колядувати Старосамбірщина. І ми зараз встановимо свій рекорд коляди.